Вітаю усіх, хто нас дивиться. Що робити владі, громадськості, бізнесу на місцях у рамках загрози війни, фактично інформаційної війни, економічної та політичної кризи? Про це ми говоримо у сьогоднішній програмі. У нас в гостях пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. Пані Олена Дейнека, кандидат економічних наук, доцент Тернопільського інституту соціальних та інформаційних технологій. Пан Володимир Томахів, кандидат політичних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету. І пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету. Отже, тема, власне, диктує час. Сьогодні потрібно гуртуватися не тільки десь там і робити плани не тільки у Києві, але й на місцях. І, власне, сьогодні ми можемо виробити, які в нас є виклики от по кожній галузі, яку ви представляєте, і що робити. Почнемо, напевно, з політичної. Які сьогодні, на вашу думку, в першу чергу для Тернопільщини є політичні виклики? І що робити? Який, на вашу думку, на кожен з цих викликів можна розробити план реалізації, подолання цих викликів? Я думаю, що тут не тільки для Тернопільщини виклики, тут виклики для цілої держави, тому що за 23 роки фактично у нас такої кризи не було, яка зараз є. І насамперед, мені так видається, одна перша проблема – це от проблема сепаратизму, яка живревіє, яка з боку сусідньої братської в лапках держави, вона підігривається. І тому якраз, як на мою думку, саме на ліквідацію цієї проблеми мають бути направлені всі дії держави, в першу чергу держави, зокрема її силового блоку, тому що бачимо, що після Майдану так сталося, що значною мірою і МВС, і СБУ, вони були деморалізовані. Якщо врахувати і те, що фактично за 4 роки президентства Януковича він підібрав під себе і Міністерство внутрішніх справ, а за СБУ і мови немає, напевно, там є багато колишніх агентів ФСБ, я так собі думаю. І тому якраз зараз повинно бути, як на мою думку, відновлення роботи власне Служби безпеки, в першу чергу для подолання сепаратистських настроїв. У кожній області, і зокрема на Тернопільщині. Сепаратистські настрої в основному це якби сконцентровано це по кордоні з Росією. Але водночас на сьогодні говорять про те, що кожна область має бути небайдужою і робити все на місцях. Згадаємо період Майдану, коли кожна область виробляла певну модель боротьби. Коли була вироблена певна ефективна модель боротьби, вона копіювалася іншою громадськістю, іншої області, і все йшло так активно по всій Україні. Тому от зараз ми якраз обговорюємо це питання, тобто що робити на місцях, на Тернопільщині, тому що від того, наскільки буде сконцентрована уся сила різних громадських організацій, бізнесу і влади тут, на Тернопільщині, від цього залежить не тільки на Тернопільщині, кожної області, від цього залежить міцність всієї України. Тому, а що може зробити, на вашу думку, Тернопільщина для того, щоб допомогти долати сепаратизм? Ну, я думаю, в першу чергу не бути жупелом, так би мовити, страху, як показується це на російських каналах, що показує там націоналістів Західної України, і фашистів, і тепер же й модні. Тобто політичні заяви, заяви отут, в Західній Україні, не повинні бути такими, щоб вони не бралися на амбразуру власне ворога на сьогодні Росії, яка потім буде вести активну політичну і інформаційну війну проти України. Насамперед інформаційну війну, так. Тобто тут не повинно бути місця провокаціям, якими б лякали жителів, перш за все, я маю на увазі жителів Сходу і Півдня. Отже, все зробити для того, щоб унеможливити провокації. Ну, до прикладу, по-моєму, там декілька тижнів назад задаємо. Ну, Богу дякувати, на Тернопільщині такого не було. А от гарним таким інформаційним, так би мовити, для інформаційного наступу фактом було там, значить, осквернення пам'ятника радянським воїнам на Львівщині. Встрію, пригадуєте, який шум піднявся тоді на інформаційних каналах Росії. Ну і, зокрема, враховувати те, що все ж таки
жителі півдня, жителі сходу, та й в багатьох моментах центральної України, вони все ж таки тісно пов'язані з радянською історією. Тому, на відміну, скажімо, від Західної України, їм це ближче. Ця тема повинна, якщо обговориться, то дуже, дуже акуратно для того, щоб абсолютно не була ображена ні пам'ять, ні позиція, ні цінності тих, хто проживає в Східній Україні, для яких це важливо. Так. Так, абсолютно згодності. Гаразд. Щодо економічних викликів. От ми знаємо, що політика і економіка дуже взаємопов'язані. І, напевне, тут більше ширше поле обговорення того, що може робити Тернопільщина для того, щоб Україна ставала міцнішою і для того, щоб ми долали ті виклики, які можуть бути. Ну, для початку, на вашу думку, які є виклики, які стосуються в першу чергу, ну, звичайно, України, але в першу чергу Тернопільщина, що ми їх долаємо, ми допомагаємо долати їх на всеукраїнському рівні. Я зрозуміла запитання. Я гадаю так, що в основному нам що варто очікувати, тобто яких впливів? Ну, передусім, нас, певно, що буде хвилювати міграція населення. Тобто, ну, можна на це подивитися з двох аспектів, з негативного і з позитивного. Однозначно, що негативний сенс який, що поки що тим людям, котрі отримують статус біженців або переселенців, поки що нема де їх реально влаштувати, працевлаштувати, де би вони, скажімо так, жили, але гадаю, що це справа часу. З другого боку, притік населення в Тернопільську область може тільки вітатися, тому що в нас і так нестача населення, скажімо так, по великому рахунку, і ті люди, котрі можуть до нас з Криму чи східних областей сюди приїхати, однозначно, що їм знайдеться місце, і оскільки в нас область аграрна, аграрно-промислова, і розвивається активно туризм, я думаю, що знайдеться цим людям, скажімо так, місце під сонцем. Звісно, що нам треба ще чекати, так це то, що не пов'язано безпосередньо ми з переселенням, це так би мовити, втрата робочих місць. Тому що певні олігархи, вони вже, скажімо так, взяті під приціл відповідних служб, вони, певно, що не скоро повернуться в Україну. Ось, і це тільки, я гадаю, тільки початок шляху. І велика кількість людей, котрі зайняті в їхніх концернах, в їхніх бізнесах, вони можуть втратити роботу або стикнутися із скороченнями, скажімо так, скороченням персоналу. Ну, передусім, можна привести приклад, власне, Фірташа, тому що по Україні в його підприємствах працює порядка 200-300 тисяч людей, тобто ми можемо очікувати, що ця кількість, значна кількість людей піде на ринок праці. Так само, оскільки нас чекає, ну, доволі така серйозна економічна скрута, ми бачимо, що в нас і долар, скажімо, є нестабільний. І знову ж таки в нас коливаються ціни на пальне, ми можемо знову ж таки чекати, що в нас таки спаде купівельна спроможність. Проте, мені здається, цього боятися не варто, тому що в певних галузях промисловості через певні дії російської влади нас може чекати навіть і падіння цін. Ну, прикладом, можуть бути сьогоднішні практично введення повна заборона везення на територію Російської Федерації продуктів харчування українського виробництва. Ну, передусім, це стосується свіжої продукції, тут вирощеної в теплицях. Проте, ринок в нас здатний поглинути практично наш український всі ці продукти тут, тому що переважним чином їх вирощували для Російської Федерації. Ну, ми можемо очікувати падіння цін на городину, скажімо так, на продукцію тепличного господарства. Так це саме нас цікаво, це саме нас очікує за такою категорією, як молочні продукти, скажімо так, навіть м'ясна продукція. Тобто те, що широко експортувалося в Російську Федерацію. Звісно, скажімо так, що певні галузі народного господарства, вони зазнають відповідного скорочення, проте особливо серйозно не постраждає агропромислове господарство, тобто Тернопільська область як виробляла, так і буде виробляти і буде експортувати свою продукцію, тому що попит на нашу продукцію є на світових ринках. Так, буде важко, але знову ж таки нам не звикати до важких часів,
тому що ми вже неоднократно навіть в цій студії дискутували на тему торгових війн, і Росія нас давно, скажімо так, тренувала. Ось, звісно, що це важко і психологічно, і економічно, і політично, але гадаю, що продукти харчування і продукція агропромислового виробництва, якщо ми говоримо за нашу область, зокрема, то є де реально продавати. Ось. Що ще нам варто очікувати? Ну, знову ж таки, це трансформація банківського ринку, тому що гадаю, що в нас будуть знову ж таки недоступними кредити, або будуть важкодоступними кредити. Ну і зараз ми можемо очікувати, що в банківській сфері може наступити і переділ, скажімо так. Тому що, якщо Російська Федерація довдасться до націоналізації відповідних, скажімо так, структур на території Криму, то гадаю, що будуть наша влада, наша поточна влада вдасться до дзеркальних заходів і націоналізує практично всі заклади, що знаходяться що належить російському капіталу, бо походження Російської Федерації націоналізує на нашій території. Це велика кількість, як насправді, підприємств, в тому числі велика кількість банків і банківських філій. Я не думаю, що на банківському ринку буде хаос, тому що він надзвичайно контрольований, цей ринок, і він контрольований і Національним банком, і урядом, парламентом, Кабінетом міністрів. Гадаю, що це дуже зарегульована сфера. Гадаю, що серйозних катаклізмів не відбудеться. Ну, про те, що будуть певні обмеження, але вони будуть носити несуттєвий характер. Стосовно, що нам робити в тій ситуації, ну, мені здається, що тут загального, такого, можливо, загального рецепту ми не можемо дати. Проте, однозначно, нам треба трохи затягнути пояса. Ну, нам цього, знову ж таки, не звикати, але якщо Україна буде брати кредити в МВФ, і нас пан Яценюк таки попереджав, що Україна буде вдаватися в такий важкий період до непопулярних дій, нам прийдеться що? Очікувати, що будуть зростати тарифи на на комунальні послуги, тобто вартість певних послуг явно зросте. Ну, чесно кажучи, я людина більше оптиміст, ніж песиміст. Ви знаєте, що все, що не робиться в цьому плані, певно, що до кращого. Тому що ми нарешті раз і назавжди почнемо вчитися економити, впроваджувати енергозберігаючі технології. Я гадаю, що ми повинні... Це має стимулювати. Однозначно, ситуацію. Наприклад, поляки, німці, вони в свій час так само пережили це, і вони так само жаліються, що не дуже високі тарифи на все, на транспорт, на паливо, на комунальні послуги, але вони економлять. Всюди стоять прибори, всюди стоять датчики, всюди стоять відповідні машинки. То я думаю, що і нам дорога, знову ж таки, за європейцями для того, щоб навчитися. Можливо, це до добра, скажімо так. Ви говорили про те, що міграція населення, вона вже відбувається. Так. Я попрошу зараз режисерів дати відеоматеріал до ефіру, бо сьогодні, ми вже так і називаємо, біженці, тобто люди, які... Переселенці, Криму, швидше. Так, переселенці. Прошу дати матеріал до ефіру, після цього ми продовжимо ще нашу розмову по економічних викликах. Об 11-й до Тернопільського залізничного вокзалу прибув потяг з Сімферополя. Сім'я з 5 дітьми залишила у Херсонській області будинок та переїхала до Тернополя. Якщо конфлікт не вирішать найближчим часом, біженці планують оселитись тут назавжди. Ми приїхали з Херсонської області, з Гінчицького району. У нас там пост Чингар возле нас, і нам просто страшно. Все. Як ви оцінюєте там ситуацію зараз? Як на мене, там просто ужас. Там воєнні самоліти нам літають, просто жутко. Там і вже пограничникам, ну, там воєнний, весь поселок. Страшно просто. Просто психіка не витримує вже. Ви вирішили переїхати до Тернополя, так? Ну, у мене муж відсюди. І ми вже вирішили сюди бросили, там все, і сюди вирішили переїхати. Тому що
В любой момент у нас там. В Тернополе были раньше, тяжелые. У меня здесь родня вся, у меня бабушка отсюда, у меня все родственники, все отсюда. Все бендери. Все мы бендери, правильно? Тернопільська міська рада оголосила про готовність допомагати біженцям з півдня. Їм нададуть соціальне житло та допоможуть у працевлаштуванні. У нас вже відроблений механізм, чи, скажімо так, алгоритм роботи з людьми, які потребують зараз прихистку в важкий час. Спочатку ми селимо їх до готельного комплексу, де вони ставляться на харчування, на проживання. Буде робота з ними працівників соціальних служб, які визначать їхні потреби, мається на увазі медичне обслуговування, навчання, потім соціальний супровід, тому що ви бачите, багатодітна сім'я. І в подальшому, якщо не спаде ескалація конфлікту в Криму, то будемо думати про їхнє працевлаштування, про адаптацію на Тернопільщині. Окремі тернополяни надають біженцям власне житло. Ну, власне, це підтвердження на ваші слова. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте 25 25 97, беріть участь у нашій розмові. Ми говоримо про те, що робити громадськості Тернопільщини, бізнесу, владі для того, щоб вміти оперативно вирішувати ті проблеми, які в нас виникають внаслідок того, що фактично може бути загроза війни масштабної, є інформаційна війна, є політична і економічна криза. Отже, ви перерахували сім, я знотував, сім економічних викликів. Ми побачили, що влада з деякими викликами отже намагається справлятися і реагувати. Чи можна сьогодні говорити про те, що треба, ну, можливо, владі радитися з експертами, такими як ви, як максимально сконцентрувати сьогодні економіку Тернопільщини, роботу тих підприємств, які могли би переорієнтуватися не тільки на, ну, внутрішній ринок, але могли допомогти їм шукати збут ринок, ринок збуту в Європі. Адже завтра ми маємо підписати асоціацію з Євросоюзом, це політична частина, але Європа ще до того заявила, ще значно раніше заявила про те, що вона відкриває перед нами ринки. Ну, побачимо, наскільки це буде практично відбуватися. Але якщо є такі заяви, то є надія, що слово буде дотримано. І ще до того, як ми підпишемо економічну частину. Ми, європейці, завжди дотримували свої, ну, намагалися, принаймні, дотримуватися своє слово. І не дарма пан Фюле запропонував Україні, як можна швидше підписати першу частину вступу до асоціації. Тобто нас можливими шляхами підштовхують до цього. Звісно, що Але економіка і керівники області, зокрема області, вони теж повинні бути готові до цього. Тобто вони повинні не думати тільки про те, як там поточні проблеми вирішити, а як розвиватися в нинішніх умовах. Я думаю, що пан професор історичних наук мене підтримає. І думаю, зараз я скажу одну таку річ, може трошки кривульну, але мені здається, що не дарма в Тернопільській області, в наших галицьких землях до цього моменту ставилося таке керівництво, котре не давало розвиватися, скажімо так, наші області. Ну, у мене таке, можливо, не знаю, підспудне таке питання, тобто інтуїція, можливо, моя так спрацьовує. І сьогодні в нашої нової влади, скажімо так, котра вже нарешті об'єдналася свої зусилля, скажімо, ну, хоча б однопартійно, одностайно, обласна і міська ради, скажімо так, тобто я думаю, що вони знайдуть якийсь консенсус. Звісно, що ми експерти в їхньому розпорядженні. Їм треба тільки дати сигнали, ми будемо готові. Звернутися. Звісно, ми можемо самі прийти, в принципі, да? Але, звісно, їм треба сформувати відповідну експертну базу, тому що ми все ж таки напрацювали відповідний досвід, тобто ми вивчили один з кращих досвідів, тобто ми можемо допомогти знайти нестандартні рішення, тим більше, що ми не тільки економісти-теоретики, ми вже економісти-практики, скажімо так, і бізнесмени в нас є з світлою головою, котрі працюють на весь національний ринок і вміють працювати на ринках зарубіжних. Тобто, в принципі, досвід у нас є люди, є знання, тобто нам потрібно об'єднати свої зусилля однозначно. Будь ласка.
Я хочу підтримати колег, але хотів би повернутися до самої суті питання. Я би хотів би сказати, що об'єктом агресії є не просто Крим. Є система вся України. З перших днів незалежності російську владу не влаштовувала сам факт існування української держави. І ми з вами пережили різні етапи війни. Ми про це не говорили, але зараз мусимо про це говорити відкрито. Був етап економічного розвалу, військового розвалу країни, кадрового розвалу України. І в тому числі наша Тернопільська область є не виключення, коли областю керували люди, які, скажімо, не завжди були компетентні у питанні економічних, політичних, а іноді і напряму розвалювали економічний потенціал нашої області. Я б хотів би сказати, що саме Росія стимулювала ту владу, яка була в Україні, фінансувала, і тому вона сьогодні так активно і захищає ту владу, яка міняється сьогодні в Україні. Але я хотів би застерегти українське суспільство, що ця система будувалася в Україні далеко не 2-3 роки, далеко не 20 років. Я як дослідник цієї системи державного управління мушу сказати, що я прослідковую формування російської системи управління на 200-300 років. І ми за 100 днів цю систему зламати не зможемо. Нам треба готуватися до серйозної роботи, яка нас буде чекати попереду. Все буде ще залежати, що нам робити, буде залежати від тої стадії війни, в якій ми опинимося. Якщо буде питання військового вторгнення на територію України, це одне питання. А якщо ми зупинимося на Криму, то це буде інше питання. Що робити? Я би і ще хотів би сказати, що як історик хочу навести багато прикладів того, що це не унікальний якийсь варіант захоплення анексії Криму. Радянська влада постійно так діяла. Я навіть сьогодні подивився, як створена Українська Народна Республіка Радянська. Вони на кшталт Української Народної Республіки в Києві проголосили Українську Народну Республіку в Харкові. Потім за допомогою більшовицької армії пробували встановити радянську владу, правда, тільки за третім разом їм це вдалося. Далі, я не був би таким оптимістом на міжнародну допомогу. Ви розумієте, я як історик хочу вам сказати, що всі уряди, починаючи від Богдана Хмельницького, і Мазепа, і Центральна Рада, і Гетьманщина Директорія, всі просили міжнародну спільноту нам допомогти. І прийшли німці, півмільйонна армія, але вони мали власні інтереси. І зараз в сучасних умовах чекати якоїсь допомоги дієвої, зовнішньої, вона можлива в часі, в тривалості. Але така, що сьогодні змінить ситуацію в Україні, не вартує. Змінити ситуацію можемо тільки ми. Ви знаєте, я навіть як історик дійшов до простої думки про те, що основна помилка Богдана Хмельницького, як і Мазепи, як і Центральної Ради, як і інших державних утворень, в тому, що вони шукали підтримки зовні, не внутрішньо всередині українського суспільства, а зовні, військової від татар, від поляків, від якихось інших німецьких армій і так далі. Сьогоднішній владі негайно треба шукати підтримки в Україні, всередині суспільства, тому що якщо люди, ми навчились проливати кров проти влади, нам треба навчитись проливати, не проливати, але захищати ту владу, а люди будуть захищати ту владу, коли вони будуть знати, що це своя влада. Другий етап, я все-таки рахую, що нам негайно треба навчитися говорити між регіонами. Ми психологічно, по різних причин ми дуже різні. Крим, південь України, Західна Галичина, Центральна Україна. Нам треба навчитися говорити один з другим. Виявляється, за статистикою, 80% населення України ніколи не залишали свого місця постійного проживання. Нам навчитися треба один другого чути, розуміти, не нав'язувати, не через коліно. Ось що злякало східний регіон. Злякало про те, що прийдуть хтось і будуть насаджувати свої правила життя. Їм такий міф просто. І в цьому я бачу ще роль істориків. Наша історія, наша суспільна, політична, і за допомогою нашого товариша російського, міфів купа. В тому числі постійне обзивання нас фашистами, бандерівцями і іншими. Там купа міфів, які тиражують, насаджуються і дають нам, дають нашим ворогам можливість десь воювати проти України. Я рахую, що, розумієте, найбільша перемога в цій ситуації – ми є прикладом для Росії.
чого найбільше від України бояться, те, що ми можемо бути прикладом зміни влади. І ще одне. Ми забуваємо ще одну річ, що в Україні живе більше 2 мільйонів українців, які себе рахують українцями. Не всі вони є серед них Матвієнко. В Росії. Так, в Росії живе. Більше 2 мільйонів українців. Більше 2 мільйонів українців живе. Але ще й багато людей, які співчувають. І не всі слухають Кисельова, або слухають, але мають і власну точку зору. Нам треба і в цьому напрямку розказувати, працювати і давати можливість доносити правдиву інформацію про тих подій, що відбуваються. Але ми повинні бути свідомі того, що якщо самі не будемо боротися за свою державу, за свою незалежність, то ніхто нам допомагати не буде. Дуже багато цікавого сказали. І от приклад чути людей, які от владі розуміти і знаходити підтримку в людей в різних регіонах, це дуже актуально. Актуально і для Тернопільщини. І навчитися говорити між регіонами. От питання до усіх. От як це робити? От проблема є, виклик є. Як це робити? Бо нами, маю на увазі жителями Західної України, лякали кримчан, тепер лякають і лякали жителів Східної України. Тобто, раніше, правда, це була така локалізація тільки Бандерівці, це було тільки з Західної України. Сьогодні в Бандерівці це вже всі, хто проживають до Києва точно. Тільки ще східняки. Так, Бандерівці це теж Бандерівці. За Києвом трохи. Так, і за Києвом вже Бандерівці. І це от лякають. От, будь ласка, пане Андрій. Я би почав з того не що робити, а чого не варто ні в якому разі робити. Я би керувався принципом медиків не нашкодь, перш за все. І дійсно, саме південно-східний регіон зараз лякають Тернопільською областю, не Львівською, які почали розмовляти російською мовою. До речі, також регіональна ініціатива. Так, їм ніхто це не спускав зверху. Оце дуже серйозний крок. Чи Буковель, там, де вони відпочивають, Івано-Франківську. А для них Тернопільська область – це така terra incognita. Чим більше ти не знаєш чогось, тим більше ти цього боїшся. Розумієте? І, власне, інформаційна війна, ми дійсно її програємо. В умовах інформаційної війни Росією дуже грамотно використовується страх. Нагадаю, що базова потреба в безпеці – це другий рівень потреб за Абрахамом Маслоу. Це один з найпотужніших чинників. Так? І в умовах інформаційної війни інформаційні потреби знаходяться на 2 щаблі вище. Якщо блокований, незадоволена ця потреба, потреба безпеки, неможливо жодними аргументами, навіть найбільш логічними і раціональними, достукатися до іншого представника, який має інші погляди. Показовим є те, що в умовах небезпеки навіть апостол Петро тричі зрікся за ніч Ісуса Христа, найсвятішого, що ми хочемо від мешканців південно-східного регіону. Розумієте, наскільки страх потужний мотиватор? Ми постійно даємо ганебні інформаційні приводи, посилюючи страх. Ну, наприклад, Музичко з автоматом, так, Мірошніченко вчорашні, так? Це ж зразу як емблема, як вивіска подається. І, власне, маятник, про який говорив в минулій передачі професор Фурман, що ми дійшли до рівноваги і треба було контролювати жорстко, зупинитись на ці рівноваги. Маятник пішов в іншу сторону і спрацювали закони фізики звичайні. Чим більше ти давиш, тим більше ти отримуєш супротив віддачі. Так? І, власне, культивування ненависті дорівнює розкол. А в нас зараз ця формула працює. Хто більше ненавидить, той кращий патріот. Розумієте, багато в молоді, особливо це в свідомості. В області, де найбільше церков. Розумієте? Парадоксально. Не потрібно, другий аспект, що я би хотів, не потрібно боротися зі злом, потрібно поширювати сферу добра. Мені дуже подобається вислів Серафима Саровського святого. «Врятуйся духовно сам,
і біля тебе врятуються тисячі. Якщо ми будемо подавати позитивний приклад, а не негативні інформаційні приводи, знаєте, як нас сприймає Схід? Я 2 роки працював в Криму, в Кримському гуманітарному університеті. По-перше, навіть не треба їхати в Крим. От я був на філії в Кам'янці-Подільському. Кажуть, ви звідки? Я кажу, з Тернополя. От там, де погані дороги. Розумієте, мені так образливо стало, тому що в них дійсно краще. Інші кажуть, ви з Тернополя, це там, де ви рік не могли вивезти сміття? Тобто це був те, що вони чули про нас. Або один каже, це Тернопіль, який минулого року одна область зі всіх областей України, яка не прийняла бюджет обласний. Тобто так? Ми запам'яталися активними інформаційними негативними кампаніями. Так. І, власне, повертаюсь до цієї тези, врятуйся сам, і біля тебе врятуються тисячі. Так? Ми якраз і говоримо. Приклад Тернопільщини, який повинна дати. Так. Тобто, сила України в силі кожного регіону. 23 роки пройшло. Вони кажуть, і що? Чим ви можете похвалитися? Так? Я кажу, у нас є 4 університети великі. Так це з радянських часів вони вам залишились. Кажуть, у нас екологія. Це ж у вас нема промисловості загалом. Так? І ще що хочу сказати. Ми наступаємо на одні ті ж самі граблі, як мені видається. Коли перші події побиття студентів на Майдані відбулися, студентів саме, піднявся південно-східний регіон швидше, ніж західний. Вони однозначно дали оцінку проти. Ми не підтримуємо цього, і цей момент міг бути консолідуючим. І великою кількістю, кумулятивним ефектом, ми могли і безкровно, знову ж таки, це досягти. Після того, як їм показали, що біля Кабміну українського зняли жовто-синій прапор і вчепили червоно-чорний, і перше, що зробили, знесли пам'ятник Леніну і закон мовний, вони сказали, стоп, ми проти Януковича, однозначно, але ми бачимо, що ви насаджуєте ідеологією. Тобто, це для них відбувся як холодний душ, розумієте? І зразу вони зайняли політику невтручання. Тобто, ми не відстоюємо Януковича, тобто, певні але дії, які відбулися, вони насправді спровокували те, що ми сьогодні маємо долати. Панове, хвилинку, ми маємо телефонний дзвінок, приймемо телефонний дзвінок, послухаємо глядача і продовжимо розмову. Слухаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене є пропозиція. Якщо в нас є область з більшою кількістю церков, чи не варто нам, якось, до речі, таке вже було, кожна церква, незалежно від того, яка це є парафія, яке це розповідання, звернутися по церковній лінії до східних міст і запросити на Пасху людей з тих церков, для того, щоб вони подивилися, що в нас є мирні люди, що ми любимо їх всіх, щоб показати, що тут нема нічого страшного, щоб вони перестали нас боятися. Дуже вам дякую. От є одна з пропозицій, як діяти, зокрема, такому інституту на Тернопільщині, який є дуже активний. Будь ласка. Ви знаєте, справді, я би, чесно кажучи, дійсно дуже хороша, слушна пропозиція. Вона вже так давно вирує в повітрі. Ми бачимо, що вже університети певні окремі в Україні почали робити обмін, скажімо, це Львівський, Чернівецький, Івано-Франківський вже університети почали робити обмін студентами. Але дійсно в нас є така серйозна міжконфесійна база і дуже така серйозна паства напрацьована. Тобто, в принципі, тут можна було б об'єднати релігійних представників і громадські організації, і просто населення, котрі могли би запропонувати тим людям зі Сходу приїхати не тільки на Пасху, скажімо так, але й на інші свята. І практично нас чекає ціле літо, і в нас переорієнтований зараз весь туристичний потік, тобто Крим закритий, практично він зараз втрачений. Туристичний потік може бути переорієнтований між поїздками захід на схід, а сходу на захід. Бо я буквально що тиждень як повернулася з Німеччини, ми були на міжнародній всесвітній туристичній ярмарці і форумі в Берліні, і я якраз так вийшло, що я працювала один день на стенді, скажімо, нашому від Тернопільської області, представляючи в команді інших людей, представляла Україну. І ми що робили, так ми займалися практично цей цілий день пропагандою. До нас приходили представники
представники Євросоюзу, туристичних фірм, компаній. Приходили, знову ж таки, ті самі люди, котрі експонувалися разом з нами, канадійці, росіяни ті ж самі, американці, білоруси. І їх все завжди цікавило, що в нас. І що вони констатують? Чи справді потік туристів, він вже практично переорієнтований закордонними фірмами із Криму на Західну Україну. Тобто нам потрібно вже сьогодні готуватися, розвивати свою гостинність, свою терпимість. І я вважаю, що це мусить бути посил від Тернопільської області, від міської, від обласної ради, скажімо, наших, в інші регіони. Це відкриті обійма, скажімо так, людям, щоб вони до нас приїжджали таки. Тому що почався дуже хороший сезон. Весна, літо, осінь, ну і зима, в принципі, у нас є, щоб подивитися. У нас зараз заплановано в місті і в області велика кількість різноманітних подій, яких варто відвідати. Тобто ми можемо практично працювати і, знову ж таки, повторюся, через релігійні організації, через громадські організації, через персональні свої зв'язки, через університети, школи. Практично нам можна згуртувати тут велику кількість людей. Хотів доповнити, якщо можна. Тернопільщина, от вона в порівнянні з іншими західними областями, мається на увазі з Галичиною, вона ще має такі можливості саме по лінії релігійній, тому що в нас досить багато парафій. Власне, говорила якась глядачка. Саме церков Московського патріархату. Тому що візьмемо Шумщину, візьмемо Лановеччину, Кременеччину. Все діло в тому, що я часто був і в Криму, і в східних областях, от вони з якого з певною такою ще радянською, через радянський погляд вони сприймають, ну, не всі, але багато греко-католицьку церкву, як уніацьку, як таку, що там співпрацювала з фашистами. Ну, вони ж в полоні тих радянських міфів. Більше того, знаєте, мені доводилося бути на Дніпропетровщині під час виборів Ющенка з постерачем. Я був шокований в шкільному кабінеті з історії. Книжка Галана, і, був такий письменник Дмитро, по-моєму, який дуже багато клеймував греко-католицьку церкву, і ці книжки там стояли, розумієте? Так от, власне, якраз Тернопільщина має в тому таку, можна сказати, унікальну можливість, якраз саме від представників церков Московського патріархату, справді, через таку от релігійну лінію налагоджувати зв'язки Сходу. Я вже не кажу і про Почаївську лавру, яка в нас знаходиться. Але я хотів би застерегти наших колег і всіх наших жителів, тому що ми живемо в умовах війни. Не забуваємо, що пройшла анексія Криму, і в Криму парафії греко-католицьке і українського київського патріархату, вони переходять під московський патріархат, і далеко не добровільно. І деякі гарячі голови захочуть і тут якоїсь ситуації, коли насильно спробують міняти парафії, і це може викликати зворотні. Те, про що говорив пан Андрій, дуже що бажано в першу чергу не робити. От не робити цих кроків, зайвих кроків, які можуть порушити рівновагу. А ще я хотів би сказати якраз про страх. Ми всі зараз, буквально останні два тижні, ми перебуваємо в страху війни. Ми переживаємо той страх, який не переживали, фактично це покоління ніколи не переживало страх війни. А я підняв трошечки матеріал і подивився на історичні події і побачив, що тільки за другу половину 20-го століття Європа пережила страх війни, ну, після 45-го року, потім 56-му в Угорщині, потім пережила 68-й страх війни, я не кажу вже 79-й в Афганістані. Ви розумієте, суспільство пережило, і ніякої допомоги вони не отримали, як такої. Ми зараз чекаємо негайно введення військ НАТО в Україну, і щоб зараз натівські солдати нас тут захистили, забрали Крим, і знов український прапор розвивався там на Верховній Раді Криму. Того не буде. Того не буде. Але цей страх війни, боязнь, мені здається, от зараз я для себе відповів, чому Грузія так швидко піднялася. Вона втратила частину, вона побоялася втратити все, і це дало поштовх до тих реформ, які пройшли в Грузії. Не тільки іноземні гроші, а той страх. Страх людей перед війною. І, можливо, цей страх перед війною спутав певні плани. Тому що, коли заходили війська в Крим, розрахунок був, що зразу ж наші почнуть стріляти, і це викличе, відповідно, захист російського населення. І, Дехто каже, що за рахунок цього раптового удару можна було дійти до Києва і зразу поміняти ще владу. От, зрозуміло. Будь ласка. Я одну репліку щодо
міжцерковних взаємин. На мій погляд, це буде не зовсім дієво, тому що на всю Ялту є одна церква, і в Страсну п'ятницю проводять весілля, що для нас було нонсенс з дружиною споглядати в Страсну п'ятницю весілля, так робити. Тобто там менш релігійні, більш такі атеїстичні погляди, раз. Друге, ми практикуємо через міжнародні конференції, ми до Дня Шевченка запросили представників в ТНЕУ зі всіх регіонів України. До нас приїхали з Одеси, з Черкас, це була міжнародна конференція, із Канади і так далі. І ми кажемо, приїжджайте, подивитися нашу обстановку, в нас цілком безпечно. І я особисто зустрічав професорку з Одеського університету в 5-й годині ранку у нас на вокзалі. І перше, що я коли її завів в зал очікування, бо я ще мав інших гостей зустрічати, хлопці з нашивками тризуб троє витягували якогось чоловіка силою з залу очікування, відібрали в нього паспорт. Я не знаю, що там за ситуація. Ну, вона тільки зійшла з потягу і це побачила. Я читав по її обличчі, так, що я її залишати там не можу, мушу з нею бути. Потім ми це виправили, звісно, впродовж 2 днів спілкування. От сьогодні всеукраїнська була конференція народної творчості. І так далі. Також приїхали представники з інших регіонів. І вони по-іншому відкривають для себе Тернопільщину і несуть, є агентами впливу в себе на батьківщину, бо з уст в уста можуть повірити. Так, зараз от кредит довіри владі не будуть вірити, так, що чи телебаченню навіть. А от, власне, таким міжособистісним зв'язкам, напевно, найбільше. Тільки, щоб не було отаких шкідливих, провокаційних або ж просто недолугих аспектів. Я хочу вам сказати, що щоб переконати людину в чомусь, потрібно мінімум 7-8 позитивних підкріплень. І достатньо одне негативне підкріплення, контрприклад, щоб повністю зруйнувати це враження. Тобто не працює один до одного. Це принцип біхевіоризму, коли ми тренуємо щось чи дресуру проводимо, потрібно 7 позитивних і достатньо один контрприклад, щоб все пішло на смарку і зруйнувати. Будь ласка. Гадаю, що дійсно, резюмуючи ті зараз те, що ми сказали, нам вкрай необхідно, щоб ми почали працювати всередині нашої області. Тобто працювати з населенням, тому що дійсно, негативні моменти вони мають місце, але якщо ми хочемо, скажімо так, змінити власний імідж області на більш позитивний, більш конструктивний, сьогодні у нас повинні діяти в різних просто найрізноманітніших форматах, не знаю, чи гуртки, чи школи, чи відкриті університети, котрі будуть сьогодні спілкуватися з населенням, групувати людей. Ви знаєте, от я думаю, що пан психолог мене підтримає, тобто оскільки ми сьогодні живемо з посттравматичним синдромом практично всі, люди в такій ситуації вони хочуть групуватися. Тобто ми вже перетяжені тими емоціями, тими, гормонами, скажімо так, негативними. Ми хочемо якоїсь дії. Тобто, якщо це діє не військово, то нам мусить бути якась конструктивна. Тобто, яка це мусить бути конструктивна дія? Значить, нам треба що? Або це буде, нехай буде політінформація, нехай це будуть, знову ж таки, якісь лекторії. Для людей різного віку, різних професій, ми мусимо сьогодні об'єднати людей, ну, хоча б з якоюсь конструктивною думкою, що люди, ми сьогодні мусимо нести від імені нашої області гостині, щирість, добро, світло, якісь інакші теплі світлі слова для того, щоб нам повірили, тому що, ви знаєте, ми сьогодні все-таки галичани стали генератором якихось змін. Нехай це був Майдан, да? 3 місяці ми подивилися, що гасло «Слава героям, героям слава», скажімо так, і так далі, воно вже пронеслося по всій Україні. Не тільки, в Росії ну, теж. Росія, Росія вже заражена, скажімо так. Але сам факт того, що якщо Росія, вони тільки, скажімо так, це почули, то Миколаївщина, Херсонщина, скажімо так,
вже частина, скажімо так, Донеччини, Харків, скажімо, це населення, вони вже сприймають це гасло як своє українське. Люди багато, значна кількість людей позиціонують себе як українці, ідентифікують себе як українці. Це надзвичайно важливо. Тобто, якщо таке гасло, доволі войовниче, мілітаристське, було підхоплено на території всієї України, то, якщо ми щось таке світле і тепле людям дамо, а зараз вони потребують по всій Україні, то гадаю, що воно швидко сприйметься. І тому, знову ж таки, задача місцевої влади – організувати роботу з населенням. Я ще хочу сказати про те, що нам слід чекати найближчим часом якісь провокації. Я більше ніж переконаний, що будуть у нас в області з'являтися люди, які будуть мати намір десь збурити ситуацію, десь в чомусь провокувати суспільство. І суспільство наше повинно мати певний імунітет до таких дій, або знати, як себе поводити в такій ситуації. І це дуже важливо в цій ситуації, напевно, ті різноманітні самоорганізовані загони десь взяти під повний контроль влади і повне роззброєння і десь під повний контроль влади, тому що влада повинна відновити ось цю довіру до себе і людей до влади мусимо відновити. І в цьому руслі я вже бачу так само, як другий елемент роз'яснювальної роботи. Мені дуже приємно, бо студенти історичного факультету зараз виступили з певною ініціативою доносити цю інформацію, десь зустрічатися і з колегами з інших факультетів, і десь по місту зустрічатися. Ми готові приймати, допустимо, пропозиції і десь іти зустрічатися. Я зустрічаюся в інших організаціях, зустрічаюся з державними службовцями. Просто треба йти і говорити. Люди потребують сьогодні нормальної розмови і шукають виходу із цієї ситуації. Зрозуміло. Ну, щодо ключовий посил, перше, це налагодити міжлюдське спілкування. Однозначно. Це налагодити це спілкування через туристичні всілякі акції, через релігійні акції і через соціальні акції і через освітні акції. Тобто оце основний момент. І ключове це, щоб влада на місцях виправдала довіру і завоювала ту довіру, що в тих людей, яких їх мало. Максимально взяти під контроль в різні організації, які можуть проводити роботу. Ми говорили щодо того, що є страх, і це і негативні приклади. Як от, пане Андрію, дуже важливо, як сьогодні, ви би дали якісь поради, рецепти, як тим, хто є при владі, бізнесу, має великі колективи, університети, як там працювати керівникам для того, щоб страх долати людям, допомагати долати людям? Ну, страх... І ще один нюанс. Яка роль тут, власне, от те, що ми говорили, релігії, церков, що вони можуть зробити в цьому плані? Переважно бояться люди, які не мають чіткої ідеологічної платформи. Так? Тому що інколи, от на Майдані приклади, коли люди не боялися за своє життя, коли, власне, потреби самореалізації, ідеологічні якісь аспекти є домінуючими. Так? Тобто ми зараз маємо воювати за так зване болото, воно в соціології називається, є люди, які підтримують, які категорично проти, а є ще частина, значна частина, які не визначилися, не визначені. Так? І от, власне, ми їм маємо демонструвати, по-перше, найперше, це присікти ці інформаційні приводи негативні, тому що якщо вони будуть тривати, що би ми не говорили, один інформаційний привід, він перекреслює 7 позитивних підкріплень, я вам сказав. Друге, може бути показово, коли я в Тернополі зайду в маршрутку і спитаю, скажіть, пожалуйста, як мені проїхати в Тернопільський економічний національний університет? І мені доброзичливо дадуть відповідь хоча б 9 разів із 10, так? Тоді я буду впевнений, що можна сюди закликати людей і показувати, і демонструвати, чи буде це що демонструвати. Можливо, одразу рецепт виробляємо, бо ми повинні у нашій програмі дати посил для різних суспільних груп, як діяти. Можливо, якраз студенти можуть організувати так. Такий флешмоб і, так би мовити, людей привчити.
Вони повинні звикнути до того, що можуть. Це не флешмоб, це мусить бути ретельне навчання. Ні, не то, що системна, це системне навчання. Як навчають волонтерів? Наприклад, готуються Олімпійські ігри або якийсь спортивний захід, набираються волонтери. Тобто це, знову ж таки, звичайна технологія. Їм передають сценарій дій, як треба робити. Все. Їх просто, ну вибачте за слово, тупо навчають. Що робити? Я розумію, ну ми можемо навчити студентів, але нам важливо, щоб суспільство правильно, цього звикло. Правильно. А воно може звикнути тільки тоді, коли цей подразник буде. Тобто їм треба організувати праці. Волонтерами можуть бути не обов'язково студенти, правда? Якщо ми організовуємо, наприклад, волонтерів з числа людей, пенсіонерів, викладачів, ну не знаю, колишніх військових і так далі, і так далі. Та практично всіх небайдужих і людей, котрі хочуть, скажімо так, змін в нашій області, і ми їх навчаємо, ми передаємо їм технологію, і вони діють по технології. Їм не треба думати. Вони просто використовують технологію, діють. Я не знаю, мені здається, в Тернополі з цим нема проблем. В центрі я часто зустрічаю, що люди розмовляють між собою російською мовою, якоїсь реакції це зовсім не... Абсолютно немає. Мені здається, що це штучно надумана в якійсь мірі проблема, то і все. А можна вчити водіїв. А от що стосується страху, страх це все-таки, я рахую, що це природня реакція людини на ті невідомі загрози. Ми боїмося за дітей, ми боїмося за дружин, за чоловіків, ми боїмося за своє майбутнє. І тут ще й позитивна, стримуюча роль страху. Ми повинні так само зрозуміти, що вона, страх нас теж від багатьох речей захищає. А боротися, жити. Жити і вижити в цій ситуації. Тобто... Ще можна буквально пару слів я скажу? Ви просто зазначали, яким чином це можуть зробити бізнесмени, або яким чином це можна зробити на великих підприємствах. Це внутрішньокорпоративні комунікації, тобто збори, наради, збори трудового колективу. Тобто коли керівники виходять до своїх людей і говорять про те, що вони зараз можуть зробити, якою буде ситуація. Тобто не боятися з людьми спілкуватися, тому що люди цього чекають. І ще одне питання до усіх, але так акцентовано до пана Андрія, бо ви говорили про те, що мають бути різні позитивні приклади. Ми повинні подавати, Тернопільщина повинна подавати позитивні приклади для Сходу, для того, щоб ми щеплювали країну і переконали людей, що ми не такі, як нас малювали у міфах всіляких. І далі змальовують всіляких цих інформаційних атаках, які йдуть із сусідньої країни. Скажіть, будь ласка, от... Чи можна очікувати того, що такі фахівці, як ви, зберуться в одну команду там завтра, післязавтра, за тиждень, і вироблять кілька якихось таких порад для нашої влади, для громадських організацій? Щоб це, бо я розумію, що ви сказали 7-8 прикладів. Добре, ми їх спродукуємо, але в умовах цієї інформаційної війни ми повинні їх продукувати постійно. Ми бачили, що, наприклад, люди організували, коли почалася атака і захопили військовий Крим, а люди почали апелювати до Росії, і наші люди, і різні, і прості громадяни, лідери громадської думки, тих лікарів, яких знають не тільки українська аудиторія, а й російська аудиторія. І вони таким чином збурили власне людей, які є в Росії, вони донесли правду, вони є певними авторитетами. От тоді я побачив особисто, що ця системна атака простих людей і різних людей, які просто долучилися автоматично, вона дала свій результат. Ми бачили там 50 чи 100 тисяч у Москві, це важливо. Сьогодні ми повинні взяти це під певну якусь централізовану систему різних таких інформаційних атак, але не тільки на, в даному випадку, це була атака, зустрічна атака на російську пропаганду. Зараз ми повинні зустрічну атаку на російську пропаганду, але яка акцентована на людей в Східній Україні, дати оці позитивні посили. Чи можна таке зробити і за який час можна виробити оці різні приклади позитивних дій, для того, щоб люди зрозуміли, що ми не такі, як нас змальовує пропаганда російська? Я думаю, що це буде вкрай неефективно, якщо це буде вербалізувати представник Західної України. Вони схильні дослухатися до Центральної України і до своїх односельчан. Тобто, якщо може сприйнятися це, що знов вони будуть нас чомусь навчати, так? І консолідуюча така Центральна Україна сприймається на Заході і на Сході. Ну що, не кажіть, але
наша область голосує стабільно, переважно за партію «Свобода», яка в політичному спектрі має найбільш радикальніші так, погляди. Так? І відповідно, я би не сказав, що це міф. Так, тобто вони опираються на певні якісь факти, так? І відповідно, коли інколи спрацьовує цей комплекс меншовартості, що ми, українці, от хороші центр землі, а от всі сусіди навколо нас, вони погані. І поляки, до поляків ми маємо претензії, і до росіян, і в свій час там інших національностей, так? Відповідно, долати оцей комплекс меншовартості, так? Коли, бо набагато легше відчувати себе краще, коли упустиш іншого, сусіда чи що. Так? Треба самому намагатися на їхньому фоні рости. Так? І позбутися оцього намагання іти легшим шляхом. Тому що набагато легше видаватись великим, коли когось поменшиш. Гаразд, дякую. Коротко ще. Маленьку репліку. У нас дуже багато позитивних подій відбувається в області, в місті, але інформаційно так виходить, що засоби масової інформації вибирають щось таке критичне. Хтось когось побив, хтось когось... Це десь, дуже важливо, до речі. Тобто, і так далі. Сьогодні засоби масової інформації повинні переорієнтуватися на позитивні посили, на позитивну але інформацію. З іншого боку, нашому керівництву, я вже бачу, і мер так трошечки переорієнтовується, побільше позитивної інформації давати для суспільства, що тут працюють нормальні люди, не ті, хто вилазять на стіл десь там, співають, танцюють, когось б'ють, а давати позитивну інформацію як для області, так і для всієї України. Раз дуже вам дякую усім, хто прийшов до нас у студію. Дякую усім, хто нас дивився. Бувайте здорові!